А? Ти за які гроші тут знаходишся? А беріо, а? Я питаю, за... відійди, за які гроші? За свої гроші. Ти за що, не бреши. Ти оплатив тут перебування? Все, що треба, я зробив. Не платив. Все, що треба? Ти за народні гроші. І з охоронцем не ходив. Ти, з ким схочу, з ним і хожу. Ти за народні гроші тут. Ти брехав перед виборами. Руки. Ти запустив російську електронну. Руки. Ти запустив сюди російську електроенергію. А чи ні? Чого охоронець? Я питаю, ти запустив російську електроенергію? Без охоронця. Запустив? Без охоронця страшно. Ти російську енергетику запустив сюди? Без охоронця страшно. За що? Вертайся назад в Раду. Без охоронця страшно. Скасовуй свою грьобану поправку. І щоб російської електроенергетики в Україну більше не приходить. Без охоронця страшно? Якщо ми будемо купувати... Якщо ми не будемо. Ми будемо купувати в Україні. Ми будемо купувати. Ми будемо купувати.